Доброго дня. Дуже приємно. Прошу сідати. Для нас це не те, що дуже важливо, а ми сьогодні робимо цю справу. Вперше за роки незалежності нашої держави. Ми, коли я робив розпорядження і формував робочу групу, в робочу групу вийшли представники дипломатичних кругів, дипломатичних місій, вийшли фахівці, хто має досвід в цьому напрямку, вийшли представники державних органів влади, в тому числі Інститут національної пам'яті, який займається у нас в Україні цими питаннями. Я дуже вдячний пані Катажині, генеральному консулу Польщі в Україні, в Одесі, тому що ми були такими, знаєте, як організаторами, ініціаторами такого процесу, тому що я пообіцяв пані Катажині нашої зустрічі, тому що всі наші дії будуть прозорі, ми всі будуть контролювати. Ми будь-який час можна під'їхати, подивитися, як ведуться роботи, ким вони ведуться. Ми продемонстрували всі належні документи, які надають статус тим, хто працює. Це військовий отряд, який має дозвіл Міністерства культури. Це ліцензія на діяльність. І все те, що було необхідно. А що стосується інших іноземних учасників, то дійсно зараз в мене була позавчора зустріч з представниками із Сполучених Штатів Америки, які це євреї, які проживають в Сполучених Штатах. Вони якраз знаходяться зараз в Україні, велика делегація Сполучених Штатів по питанню Бабою Яру, і вони знаходяться в Києві, зустрічалися з президентом Зеленським. Ще два президента повинні були бути з ними на зустрічі. Тобто вони заїхали в Одесу якраз по цьому питанню. І в нас була трьохчасова, трьохгодинна така співпраця, бесіда, дуже, дуже цікава, дуже продуктивна. Мета нашого сьогоднішнього візиту – це співпраця в питанні з пошуку жертв політичних сталінських репресій та комуністичного режиму. Як Україна, так і Республіка Польща, кожна з країн мала в 20-му сторіччі свою драматичну і навіть трагічну історію. І в Польщі, і в Україні є тисячі місць, де відбувалися злочини з німецької та радянської сторін. Одна з найважливіших задач як української, так і польської сторони – це зробити так, аби останки загиблих у ті роки людей були ексгумовані, ідентифіковані, перепоховані і щоб про них пам'ятали. Ми знаємо, що в серпні-вересні цього року був виконаний величезний обсяг пошукових робіт, в результаті яких було знайдено 32 масових поховання. Виходячи з архівних документів, ми припускаємо, що серед жертв там можуть знаходитися останки 350 польських громадян. Саме з цієї причини ми сьогодні тут, і ми готові запропонувати місцевій владі будь-яку посильну допомогу у цій справі. Я сподіваюся, що вже в наступному році ми зможемо разом детально вивчити ці масові поховання і знайдені у них останки. У Польщі є спеціальна установа, яка займається пошуком та ідентифікацією таких останків. Фахівці цього бюро мають величезний досвід ексгумації масових поховань у різних місцях. Також є можливість забору генетичного матеріалу і порівняння його з нащадками. Тому ми можемо допомогти як в археологічних роботах, так і в судово-медичних.